Добрий день, я Дора Анастасія, учениця 4-го Б класу Широківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Вінградівської міської ради Закарпатської області. Я працювала над проєктом сонячної системи. Ця сонячна система, вона складається із Сонця, великих планет і дрібних космічних об'єктів. Центр сонячної системи – це газова куля, на ній немає твердої поверхні. Перша планета сонячної системи – це Меркурій. Вона найменша планета сонячної системи, на її поверхні зосереджені багато кратерів та фор. Венера – це друга планета сонячної системи. Вона найгарячіша, вона обертається навколо своєї осі у протилежному порядку. Третя планета сонячної системи є Земля. Тільки на Землі існує життя і вода в трьох станах. Природний супутник – Місяць. Марс – це четверта планета сонячної системи, на неї кажуть, що вона червона, на її поверхні є гора Олімп. Юпітер – це п'ята планета сонячної системи. Це газова планета. Його вага найбільша з цих планет. Сатурн – це шоста планета сонячної системи. Він відомий своїми кільцятами, які складаються з льоду, металу і каміння. Сьома планета – це Уран. Це крижаний газовий гігант. Він найбільш, на відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Нептун – це восьма планета сонячної системи. Вона найвіддаленіша від Сонця.